Меморіал Слави демонтують назавжди, бо до символа перемоги втратили інтерес мешканці міста. Приблизно такого змісту фейкова інформація з'явилася в інтернеті. У департаменті ж комунального господарства та благоустрою дивують. Кажуть, меморіал дійсно зараз розбирають, але тому що взялися за його капітальний ремонт. Вперше за кілька десятиліть. Як виглядатиме алея загиблих героїв після оновлення, дізнавалася наша колега Олена Гук. Інформацію про демонтаж меморіалу Слави у Вінниці опублікувало російське інтернет-видання. І навіть картинкою підкріпило її зміст. На фото дійсно напівзруйновані плити. Псевдоновина неабияк обурила директора департаменту комунального господарства. Ігор Корольчук тільки руками розводить, як таке взагалі можна написати. У нормальних людей, я думаю, що такі фейкові новини, вони спочатку, мабуть, визивали б якусь улипку чи посмішку. Як може взагалі в голові в когось виникнути думка про те, що буде зруйнований меморіал Слави захисникам вітчизни, які поклали своє життя за свободу, незалежність вітчизни. І неважливо, то був Радянський Союз. Насправді ж, зруйнований у фейковій новині меморіал просто ремонтують. Наразі алею павших героїв, на якій поховані радянські визволителі, огородили тканиною, а на неї нанесли фронтовий малюнок, аби люди знали, що пам'ять про воїнів невмируща. Меморіал Слави у Вінниці побудували 60 років тому. З того часу він жодного разу не ремонтувався. Після капітального ремонту історична місцина матиме той самий вигляд, до якого звикли вінничани. Єдина відмінність – декоративні клумби. Їх розташують вздовж пішохідної зони, аби відокремити її від меморіалу. Спочатку планували меморіал відгородити від зони відпочинку кущами чи турнікетом, стіпком, аби на пам'ятних плитах не каталися на велосипедах та скейтах. Згодом передумали, хоча думки вінничан з цього приводу різняться. Відгородити зону відпочинку від меморіалу Слави вже потрібно було, на мою думку, давно. Ще от як тільки-тільки він з'явився, цей меморіал Слави. Тому що тут ввечері ми коли гуляємо з малюками, тут, коли не ходить патрульна служба, тут молодики і розпивають спиртні напої. І гуляють шум. Я вважаю, що загиблим солдатам потрібно дати можливість відпочивати. Ви бачите, відгородили меморіал Слави. Що тут відбувається, ви знаєте? Я не знаю. Ми тільки приїхали, нічого не відомо. А як ви думаєте, чи варто відокремлювати ось цю зону, де поховані солдати, від тієї, де відпочивають? Звісно, ні. А чому? Тому що це, як вам сказати? Люди пам'ятають. Усі вони напоминають, за що вони віддавали життя своїм. За їхні благополуччя. Треба, щоб люди мали де ходити, де поклонятися. Коли ще ми тут стояли піонерами, це таке теж було. А за парканом робота кипить. Уся конструкція за десятиліття просіла і почала руйнуватися. Будівельники старі плити знімають і відвозять на реставрацію у Тиврів. Камінь з доріжок теж міняти не будуть, його просто перекладуть. А от відновлення гранітних плит з іменами загиблих дається важко. Ми зв'язувалися з людиною, яка їх відливала, і вона сказала, що вони ще б деформувалися, при тому, як во время процесу вистигало. Вони заливали їх, і воно вистигало, і їм нічого зробити не можна, Ми їх навіть під прес ставили, рівняли, рівняємо їх. Воно під пресом рівне, відпускаєш, воно в обратну свою форму. Ми знімаємо основання, повністю рівняємо. Будівельники зізнаються, працюють. Відповідально. Кажуть, об'єкт небуденний, змушує замислитись. Задумуємося, звісно, задумуємося. Це ж воїнам, які воювали Велику Вітчизняну війну, пройшли всі. Звісно, задумуємося, щоб їм було легше це тут спочивати. Реконструкція надійна, говорить директор департаменту комунального господарства та благоустрою Ігор Корольчук. Наступного разу за ремонт меморіалу Слави візьмуться не раніше, як через кілька десятиліть. Це місто обійшовся в копійку. Це десь приблизно 900 тисяч гривень повністю для цього етапу. Трохи пізніше змін зазнає уся територія навколо скверу. Оновлений меморіал Слави відкриють наприкінці серпня. Олена Гук, Віталій Білоконь, телеканал «Віта».